цієї неділі на першій шпальті. Кінець чи продовження? Чим закінчиться перевірка олігархів, яку затіяв новий глава антимонопольного комітету? Я прийшов змінити восприятие этого органа. Тобто орган должен перестать быть непонятным для бізнесу. Знову гальма. Із чиєї вини забуксували реформи? Приймати тільки 30% законів, які дають впуск реформи, це для мене дуже трудно зрозуміти. Готуйте дрова! Чи готовий до зими паливно-енергетичний комплекс? Ну і ще одне. Хто тут базікало? Аналіз невиконаних обіцянок, які давали чиновники глядачам нашої програми. Діагнози ставить Майкл Щур.